Подальша доля з ДІА. Що наразі відбувається у виші? Колектив Запорізької інженерної академії підтримав об'єднання з Національним університетом. Таке рішення було прийнято на конференції трудового колективу вишу. Також були розглянуті звіт ректора з ДІА, виконання колективного договору та затвердження вченої ради. Докладніше – наші кореспонденти. На конференції реєструються 123 делегати зі 150. Це дозволяє почати зібрання. Без запрошення прибувають голова незатвердженої наглядової ради вишу, ректор ЗНТУ, представники департаменту освіти та СБУ. Офіційна мета – додержання законодавчих норм. Без права втручання у хід конференції їм надають дозвіл бути присутніми. Про виконання контракту з Міністерством освіти та сучасний стан академії звітує ректор. Набір на перший курс. Курс денного відділення склав 840 студентів, заочного – 815, за ступенем магістру – 541 та 514 відповідно. Ліцензійні обсяги показані, вони у нас зменшилися, але не принципово. На жаль, у нас більше зменшилися держзамовлення за нашими основними спеціальностями, незважаючи на те, що майже всі спеціальності у нас технічні, саме на них ми отримуємо основний обсяг державного замовлення. І, до речі, в цьому році при замовленні в 272 місця ми отримали фактично 45 місць державного замовлення. У порівнянні трьох років держзамовлення скоротилося в рази. Також менш стає бажаючих навчатися на наступних рівнях освіти. ВУЗ поступово втрачає контингент, який є основним джерелом фінансових надходжень. Та на те є свої чинники. Технічний виш не відкривав непрофільні спеціальності, контракти на навчання не враховували збільшення мінімальної зарплати та перестали себе окупати, а міністерство недофінансовує заклад більш ніж половину. У нас отримані доходи загального фонду 27,4 мільйона гривень, а отримані доходи спецфонду 8,6. Видатки 26,2-8,5 і заборгованість станом на 27 серпня 2018 року по зарплаті 2 мільйони 212 тисяч гривень і комунальні платежі 3 мільйони 845 тисяч гривень. Зараз ця цифра змінилася. Тож для виходу з фінансової кризи у академії вимушені терміново шукати вихід. Майже одноголосно на конференції підтримують рішення про об'єднання з ЗНУ. Але якщо ЗДІА в майбутньому стане інженерним інститутом у структурі університету, то гідротехнічний та металургійний коледжі, мабуть, будуть напряму підпорядковані ЗНУ. Втім, за об'єднання тепер повинні ще проголосувати в університеті. Голосування – це не просто формальність. Для надання іншого статусу вишу потрібно пройти відповідну процедуру. Свою думку повинні висловити також і депутати, і науковці. А крапку у вирішенні питання поставлять у Кабміні.